Річчям був ще тим диваком. Працював у в'єтнамців садівником. Доглядав дерева, які без нього росли. На передмісті, за фабрикою, серед імли. Рахував гілки, як ЗК рахують роки. Полював на лисиць, псів годував з руки. Всі вважали його божевільним. Навіть вона говорила, адже я вважаю так не одна. Адже я люблю його, адже він потрібен мені. То чому ж він постійно ховається між дерев у тіні? Чому, коли виходить на сонце, в нього така хода, ніби він знає, звідки прийде біда? Господарі не пам'ятали, як його справжнє ім'я. Його не пізнавали знайомі, від нього відмовилася сім'я. Ним лякали дітей, які не боялися все одно. Вибігали за ним на залізничне старе полотно і витягали яйця з пташиних гнізд, коли він хворів. Ніби викручували лампочки з вуличних ліхтарів. Я бачив його лише раз, восени. Помітив, як він йшов здалеку, зі спини. Брів собі в сутінках, розглядуючи зірки, тягнув на плечах драбину, аби обрізати гілки. Постава його була покірна, а втома проста. Я думаю, так Ісус ніс на собі Христа. Я тоді ще подумав. Добре йому йти, знаючи, що робити, не помічаючи пустоти, пам'ятаючи все, що було, приймаючи все, що є, чітко собі уявляючи майбутнє своє, вірячи, що нічого не зміниться, здогадуючи, що ніхто не втече, підставляючи під драбину щоразу інше плече. Я сказав йому вслід. Роби те, що маєш робити. Роби. Робота – лише частина нашої боротьби. Віра – лише пісок у підмурівку років. Дерева, насправді, ніколи не виростуть без садівників. Вони сказали, за що ти тримаєшся, брат? Мало в твоєму житті було бід і втрат. Мало крові і жовчі було в твоєму житті. Спитаєш у прокурора, які тобі світять статті. Вони заспокоювали, не переймайся ти так. Я забув. Ось тобі всі адреси, ось квиток на літак, виграбиш поступово. Ти ж не останній псих, потрібно вміти часто здати усіх. Ти поставив, брат, тому давай без образ, час змінився на краще, подивися на нас, якщо дуже довго сидіти коло ріки, рано чи пізно вниз попливуть мертвяки. Вони говорили про сім'ї та біржовиків, про трапли з бюджетами афганських бойовиків, про польський ринок і про китайський прорив. Я їх спочатку слухав, а потім заговорив. Я народився в країні, якої немає давно. Я сам її знищив, випускав на дно, я ховав цю країну, коли вас ще не було, так що не вам мені розповідати про родинне тепло. Я прийшов у цей бізнес з вулиці, ще за совка, і точно знаю, що класова рівність найбільш не тривка. Я полив кооператорів 80-х і 90-х бомбив фермачів. Я ніде не вчився політекономії і сам нікого не вчив. Я вивозив теплих банкірів у приміські ліси. Купував губернаторів і продавав голоси. Я, на відміну від вас, пам'ятаю про кожну з утрат. Бачиш цей шрам, синок? Це на мене впав банкомат. Навіть 2000-х, коли з'явилися ви, діти лібералізму, вершники без голови, я топив кораблі і переходив по соні моря, доки в Варна і Констанца пам'ятали моє ім'я. І все, що ви знаєте про католиків та мусульман, лише туман, густий прибережний туман, якому ви губитесь, мов піонери в кущах або як навчена піхота в травневих дощах. Немає жодних невірних і жодних святих. Немає жодних праведних і жодних простих, жодних партнерів, жодних синок, торгів. Є лише наше сонце мерзле поміж снігів. Є лише наші жінки, які нас зміняють серця. Є лише наша подяка, як вигадка від Творця, подяка, яку відчуває риба, коли ріка промерзає до дна. Тому що там, де для вас триває партнерство, для мене триває війна. Є лише ті, кого ми ховали і кого несли, неважливо, де саме вони полягли, неважливо, коли. Є лише наші радість, уміння, які не зникнуть ніде. А всі нюанси ведення бізнесу завжди вирішить одна РГД. І що ви мені говорите про долари та рублі? Нам із вами лежати в одній землі, а наша земля як віра. Вона глибока і тверда, і з цього боку її повітря, а з того боку вода. Час не змінюється, змінюємося ми. Пробиваючись крізь сніги, чи виходячи із тюрми, переходячи через кордони, чи повертаючи давні борги, якщо їх тут прийде до нас на поминки, це друзі та вороги. І все, що я говорив їм, що вони говорили мені, виривалося із горлянок і запалювало вогні. І ці вогні горіли і танули, як маяки, на які виходили з темряви. Зомбі, привиди, мертвяки.